Це кумулятивний протитанковий боєприпас, який застосовується у самохідних артилерійських установках, в гарматах та в танках. Михайло Мальцев – головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Покровського районного управління ДСНС, демонструє, як виглядають небезпечні речі, що можуть зненацька опинитися під ногами, та роз'яснює, що робити у разі їх знаходження. Уважно все слухають працівники Добропільської служби єдиного замовника, бо чим ближче лінія фронту, тим більша вірогідність натрапити на щось подібне не тільки у полі чи лісі, а й на околицях населених пунктів. В цьому році випадків таких нагальних не було. Були випадки у 23-му році у Запорізькій області, коли діти знайшли протитанкову міну та почали один одному кидати її. Та отримали дуже серйозні травми. Залишились живі, але на все життя залишились інвалідами. У 22-му році був випадок, коли дорослий чоловік приніс касетну міну до себе додому та почав болгаркою розпилювати її. Та отримав травми, несумісні з життям. Також разом з собою забрав і сусідей. Такі інструктажі в реаліях, в яких нині перебуває Донеччина, бути зайвими просто не можуть. Цивільні мають бути обізнані, аби почувати себе впевненіше. Дуже цікаво було. Хлопці знають своє діло і хорошо все це преподносять людям. Зараз доречно, тому що ми живемо зараз в такий час і такі події відбуваються, що це наразі дуже є цінна інформація. Це становить загрозу життю, тому для збереження життя себе, оточуючих, ми повинні знати. Є декілька дієвих правил, які допоможуть уникнути патових ситуацій у випадку, коли на шляху зустрілася міна або інші боєприпаси. Ні в якому разі не чіпати, не торкатися, не брати до рук, не намагатись знешкоджити. Це повинні робити люди, які мають підготовку та досвід. Обов'язково перед тим, як відходити на небезпечну відстань, позначити це місце шматками яскравої тканини, камінням, гіллям тощо. Далі, каже Михайло Мальцев, слід відійти десь на 100-200 метрів та зателефонувати у службу порятунку за номером 101 або в поліцію, набравши 102, та дочекатися приїзду фахівців.